сорочці з такою схемою ходив, носив Іван Франко. Для нього її вишивала, якщо я не помиляюся, то Олена Петрівна Косачів. Вишита сорочка з особливим орнаментом призначена для українського військового. Це лише одна із багатьох, яку виготовили в рамках проекту «Сорочка для захисника». Почалась ініціатива з подруги пані Оксани, яка служить у силах спецпризначення. Захисниця замовила для себе бойову вишиванку. Майстриня ж вирішила, що такі сорочки мають бути в усього загону. На заклик відгукнулися близько 30 вишивальниць із усієї України. Є дівчина, яка пережила окупацію в Чернігові і наразі приєдналася до нашого проєкту і збирається вишивати одну з сорочок. Вона дуже просила знайти захисника, який був у її місті. Захисник знайшовся. Зараз у проєкті залучені майже 50 вишивальниць та кравчинь – зі Львівщини, Волині, Сумщини, Чернігівщини та інших областей. Працюють безкоштовно, гроші витрачають лише на закупку матеріалів. Перші викройки для загону спецпризначенців робили майстрині зі Львова. Вони за одну ніч розкроїли ці сорочки і на наступний день відправили майстриням вже по всій Україні, щоб можна було вишивати. Більшість вишиванок мають бойове призначення. Майстрині готували одяг на щодень. Сорочки міцні, комфортні і вдало поєднуються з камуфляжем. Мала бути досить цупка тканина, щоб вона не пошкодилася, якщо на неї вдягнути бронік, якщо взяти зброю. Дехто із військових попросив для себе сорочку з білої тканини для урочистих подій. І ще одне часте побажання – узори, які служитимуть оберегами. Тому вишивальниці ретельно добирають техніки та орнаменти. В моєму проєкті є вишиванки, які вишиваються на білому полотні. Тому що військові попросили, кажуть, ні, я не хочу темну, мені, будь ласка, світлу. Я хочу на білому полотні. Окей, не проблема. За словами керівниці проекту, робота над сорочками-оберегами потребує багато душевної сили і зосередженості. Оберіг, який має захищати воїна, який захищає нас. Вишивається з молитвою. Багато дівчат ходили в церкву і просили благословення.